9 березня у програмі «Артпростір» про те, як вітали з 8 березня усіх жінок зі сцени Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Про містичне число 9 у творчості письменника, драматурга, музиканта, різбіра, викладача Ужгородської королівської головної гімназії імені Другетів Арпада Філіпа. Про мистецтво членів Організації Національної спілки художників України Анатолія та Галини Кравченко. Про вечір класичної музики «Великий Бах. Музика Всесвіту», організований відділом духовного та творчого розвитку «Джерела Падіюну». Про це та інше ширше та детальніше 9 березня у програмі «Арт-простір».